Грудень випробовував харків'ян на міцність морозами та снігопадами. Перші дні Нового року відзначились температурними гойдалками. Якою буде за прогнозами погода у січні – дивіться далі. Морози, а потім відлига. Через такі погодні примхи на тротуарах та дорогах Харкова та області утворилась суцільна ковзанка. Втім, від завтра погода знов зміниться. Слід очікувати на потеплішання. Це проходив наш циклон, тепер він вже покинув територію України. Усилювався вітер. У нас на дорогах гололедиця, це жовтий рівень опасності. І по місту, по області на дорогах гололедиця. Но вот на даний момент, вот которая погода оказывать будет влияние 5 и 6 и даже 7 частично, на этот период погода будет оказывать уже Балтийский циклон. Он перемещается с Скандинавії, Балтика. Завдяки переміщенню цього циклону Харківщина опиниться у теплому секторі. 5 січня вночі очікується 0-2, вдень 1-3 градуси тепла. 6 січня вночі 0-5 тепла, вдень 2-7 градусів з позначкою плюс. 5 січня очікується мокрий сніг, дощ. 6 січня дощитиме. 7 числа погода вже починає определяти область повищеного давлення, осадки прекращаються. И идет понижение температуры. Вот 7 числа в течение суток мы ожидаем -2, +3. А 8 числа уже достаточно заметно дальнейшее понижение температуры. Ночью 8-13 мороза, а днем 1-6 мороза. До 13 січня збережеться такий же характер погоди, розповіли у гідрометцентрі. Опадів практично не очікується. Отже, січень, за прогнозами, стане місяцем погодних гойдалок, коли відлиги змінюватиметься морозами. Отже, на дорогах утворюватиметься ожеледиця, тож не слід забувати про безпеку. Ірина Дергусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини.